236 депутатів. Вони вважають, треба звільнити політичних в'язнів, мешканців Криму. На начало. Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 18 лютого, четвер. Це 722-й день анексії Криму. Сьогодні в Туреччині прогримів другий за добу вибух. Трагедія сталася в провінції Діярбакир під час проходження військової колони. Про це повідомляє CNN Turk з посиланням на правоохоронні органи. Reuters повідомляє, що в результаті вибуху загинули 7 людей. Всі вони були військовими. За попередньою версією, на шосе вибухнули міни, які були приведені у дію за допомогою дистанційного керування терористами. А вчора в результаті вибуху в Анкарі загинуло 28 людей, понад 60 поранені. Вибух стався поряд з будівлями військових установ парламенту і уряду Туреччини. Я проїхав лише за 20 секунд до вибуху. Я був за 300 метрів. Був величезний вибух, і я побачив спалах. Потім, знаєте, такий гучний звук. Не знаю, як я вдарився головою об люк своєї автівки. Почалася паніка. Це справді шок. Ще 20 секунд, і я був би мертвий. Я досі тремчу. Я не можу повірити, що таке сталося у моєму районі. Прем'єр-міністр Туреччини Ахмед Давутоглу поклав відповідальність за вибух в Анкарі на бойовиків з угрупування «Робітнича партія Курдистану», а також на сирійських курдських бойовиків. Я не скажу вам зараз, звідки прийшли нападники і як усе було організовано, але ми про все знаємо і поділимося цією інформацією з усіма країнами. Я віддав наказ МЗС Туреччини, аби сьогодні всі документи, пов'язані з нападом, були надіслані нашим партнерам, передусім 5 постійним членам Ради безпеки ООН. Ми продемонструємо ці дані тим, хто не вважає Сирійський демократичний союз терористичною організацією, і розраховуємо на їхню солідарність з нами. У будівлі турецького культурного центру в передмісті Стокгольма стався вибух. Поранених і жертв немає. Частина самої будівлі серйозно пошкоджена. У поліції уточнили, що в результаті вибуху в будівлі вибило всі вікна. Також стало відомо, що підозрюваних в організації поки що немає. В Криму знову обшуки у кримсько-татарській родині. Цього разу працівники ФСБ прийшли до Бекірових в селі Курци Сімферопольського району. У будинку було 2 неповнолітніх дітей та старша дочка і її чоловік. Обшук почався о 6:30 і тривав до 9 ранку. Серед непрошених гостей було 10 озброєних людей в масках і 5 в цивільному одязі. Приехало 10 человек вооруженных и в масках, и примерно около 5 человек в гражданском. Насколько я понимаю, из этих 5 там было 2 понятых. Вот, обыск проводился примерно до 9 часов. В доме не было хозяина, он уехал на отдых, как я, насколько мне удалось узнать. Были лишь 3 или 4 несовершеннолетних детей и дочка. Вот дочка единственная совершеннолетняя была, ее супруг. Вот, обыск провели, к сожалению, таких абсолютно документов не оставили, то есть протокола обыска не оставили, допрашивали несовершеннолетних, разных там, пытались получить разную информацию от них, и изъяли всю технику в этом доме. Вот дочка, она единственное, что запомнила, что постановление было Киевского районного суда. Вот о чем там, говорит, я уже была не в состоянии запомнить, и так глазами, говорит, пробежалась, и по какому поводу, из-за чего, вот я так, говорит, и не поняла. В селе довольно-таки известный человек, это зовут его Акимага, он занимается продажей лепешек и самцы. Вот, они все там соблюдающие, там дочки у него, жена, все укрытые, то есть это семья соблюдающих мусульман, так скажем, да, чтобы было понятно всем.
Вот. Я думаю, это вот весь становится этот обыск в один ряд с теми, которые проводились до этого. И вот в Ялте, и в Алуште, и в Бахчисараї. Прокуратура Крима при Генпрокуратурі України відкрила кримінальне провадження щодо обшуків кримчан 11 та 12 лютого. В прокуратурі вважають, що під час обшуків були порушені права та свободи громадян України. Також було порушено особисту недоторканність та недоторканність житла чи іншого володіння особи, що гарантовані не тільки Конституцією України, а ще й рядом міжнародних актів. Матеріали вищевказаних кримінальних проваджень направлено до Генеральної прокуратури України для визначення підслідності. Верховна Рада України підтримала план президента Петра Порошенка про деокупацію Криму. Нардепи прийняли звернення до парламентарів країн світу, парламентських асамблей, міжнародних організацій з проханням засудити агресію Росії проти нашої країни. Парламент вимагає від Росії негайного звільнення окупованих територій Криму і захопленої частини Донбасу. Документ підтримали 236 депутатів. Вони вважають, треба звільнити політичних в'язнів, мешканців Криму. На території окупованого півострова мають безперешкодно допускатися міжнародні місії і правозахисні організації з метою здійснення постійного моніторингу та спостереження за ситуацією у сфері захисту прав і свобод людини. Верховна Рада закликає міжнародне співтовариство продовжувати тиснути на Росію. Рада підтримує позицію Європейського парламенту щодо необхідності розпочати міжнародні переговори по відновленню українського суверенітету шляхом деокупації Криму і Севастополя в форматі Женева+. 4071. Ще одна постанова, колеги, про звернення Верховної Ради України до парламентів іноземних держав щодо заручників. Колеги, ми вчора все обговорювали, я ще раз нагадую, прошу підтримати. В цілому 4071. В цілому. Голосуємо. Голосуємо, підтримуємо. В цілому. Прошу голосувати, колеги. Прошу голосувати. В цілому. – 239. Рішення ухвалено, шановні колеги. Мешканці Керчі обурені рахунками за опалення. Люди вимагають від комунальників знизити плату. Кажуть, цього місяця рахунки вдвічі більші, а заробітня плата та ж сама. Нарікають на недоглянуту тепломережу і фальсифікації з боку керівництва Кримтеплокомуненерго. За декабрь я заплатила за потребленное тепло 900 рублей. В январе я заплатила за потребленное тепло 1800 рублей. В связи с этим наша претензия заключена в одном единственном вопросе. За чей счет банкет, господа? И на сегодняшний день мы хотим задать вопрос господам руководителям. Почему, на каком основании они не видят проблему, которая находится у них под носом? Позволяет так бесцеремонно залазить в карманы потребителей. Платить очень и очень сложно, тяжело, потому что с каждым месяцем нарастает в 3 раза больше. Не то, что там на какой-то небольшой процент, а в 3-4 раза. Отопление просто невозможно. Вот такая погода, видите, солнечная. Можно немножко прикрыть заслонку. Вот, приходится самому идти, регулировать, прикрывать. Вот. Чтобы люди меньше платили, потому что много очень накладно. Пенсия у кого 7 тысяч, у кого 8. Кримчани через нестачу грошей на опалення змушені красти дрова. Співробітники поліції анексованого Криму затримали 3 чоловіків, 2 з яких працюють лісничими, які незаконно спилювали дерева. Кажуть, дрова крали, бо треба опалювати будинки. Тепер їм загрожує ув'язнення. Осуществлял распиловку малярной древесины с целью вывоза себе домой на отопление жилого помещения. Разрешение вам кто-то давал на вывоз дров? Нет. С данной делянки? Нет, никто не давал разрешения, я самовольный. По факту хищения в отношении 3 лиц возбуждены уголовные дела по части 1 статьи 158 Уголовного кодекса Российской Федерации. Санкция данной статьи предусматривает наказание до 2 лет лишения свободы.
Москва перетворює Крим з туристичної зони в військову базу. Керівник апарату Служби безпеки України Олександр Ткачук заявив, що Росія перекинула на територію окупованого Криму 10 літаків Іл-76 Збройних сил Російської Федерації з амуніцією та військовою технікою, 14 вертольотів і 1 батальйонно-тактичну групу. При цьому представник спецслужби нагадав, що нещодавно Росія проводила навчання біля кордону з Україною. Окупованого півострову Крим прибуло 10 літаків Іл-76 Збройних сил Російської Федерації з амуніцією та військовою технікою, а також 14 гелікоптерів. А також прибула додатково ще одна батальйонно-тактична група. Фактично, це ще раз підтверджує те, що півострів з туристичного перетворився фактично на воєнну базу російських військ. Кримським татарам масово надсилають повістки до армії. Кілька тижнів тому в анексованому Криму російська адміністрація почала хвилю мобілізації. В основному кримським татарам. Повістки отримують навіть ті, хто вже не у призовному віці і мають кількох дітей. В цих випадках посилаються на форму 53Ф3 про військовий обов'язок і військову службу. Навіщо Росія стягує війська на півострів і надсилає повістки кримчанам? Журналісти Радіо Свобода поцікавилися в мешканців Москви, як вони ставляться до мілітаризації Криму і чи варто це робити. Зачем Россия проводит милитаризацию Крыма? Просто обороноспособность свою улучшает. Потому что Америка, Евросоюз туда стягивают на Черном море. Вы же читали, наверное, в Черном море корабли-то американские подтягивают туда. И в случае, они же недвусмысленно намекают, что хотят силой Крыма забрать. Они же не признают. Поэтому они, видимо, готовят плацдарму. А чтобы нам вовремя быть готовыми отбить их нападение или там захват Крыма. Значит, поэтому мы усиливаем свои группировки там. Ну, для защиты, наверное, границ. От кого? От натовских войск. Ну, нам так, по крайней мере, докладывают по телевидению. Слишком много врагов у Крыма и желающих его посетить. Не только Крыма, но вообще кругом, по всем границам милитаризация меня очень беспокоит. У меня дети, внуки, и, конечно, я очень опасаюсь за их дальнейшую судьбу. Россия не проводит милитаризацию Крыма. А что она делает? Она очень помогает Крыму. Ну, Кажется, Крым – это Россия. А Россия не может сама себя милитаризировать. А у вас как называется вопрос? Найти лоха? Поскольку это территория России, эти войска всегда там существовали, они не стягиваются там. Они полноценно там существуют. Вперше в цьому році до України приїхав російський гумконвой. Цього разу відрядили близько 100 автомобілів. Росіяни традиційно запевняють, що везуть винятково гуманітарну допомогу, зокрема харчі та навчальну літературу. Однак щоразу після такої допомоги кількість обстрілів терористами позицій наших захисників різко збільшується. І щоразу білі колони їдуть через неконтрольовані українською владою пункти пропуску, щоб не показувати, що ж насправді в них ховають. Як відомо, у Ногінську, звідки виїхав вантажівки гумконвою, розташована філія НВО «Прибор», завод з виробництва боєприпасів, а також 502-й завод з ремонту військово-технічного майна. Одне з провідних підприємств Міноборони Росії з ремонту зенітно-ракетних систем. Сьогодні зранку дійсно з 5 години 55 хвилин до 6 години 50 хвилин російська сторона в односторонньому порядку здійснила оформлення чергового вже 49-го так званого гуманітарного конвою. Оскільки переміщення конвою в черговий раз відбувалося з грубим порушенням норм міжнародного та вітчизняного законодавства, і знову ж таки Міжнародний комітет Червоного Хреста участі в оформленні не брав, українська міжвідомча група здійснювала лише візуальне спостереження без виконання контрольних функцій. Було декілька особливостей цього так званого гумконвою. По-перше, це те, що ми зафіксували невідповідність вантажу, який перевозився, із тим вантажем, який зазначався у ноті МТС Російської Федерації. А саме, не були зазначені книги невідомого змісту – 1 автомобіль, промислові електростанції та генератори – 2 автомобіля, і будівельні електроінструменти – 1 автомобіль. Ще однією особливістю можна вважати, що ці вантажівки були завантажені навіть не наполовину, а фактично на третину. А м'ясні і рибні консерви, які перевозились, були простроченими, оскільки зазначена дата виготовлення була 2012 рік, а термін придатності – 2 роки.
Бойовики незаконних бандформувань за минулу добу 47 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Переважна більшість цих обстрілів мали прицільний характер. За даними штабу, найбільша кількість порушень режиму припинення вогню зафіксовано в передмістях Донецька та Горлівки. В Мар'їнці та Дослідному ворог вів вогонь з мінометів калібром 82 мм. По позиціях українських військ неподалік від Красногорівки противник протягом доби 6 разів відкривав вогонь, використовуючи міномети, зенитну установку і БМП. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї були обстріляні українські позиції неподалік Трьохізбенки. Після бою вони запрошують вже перемир'я, хоча самі починають бой. Получають пулі, а потім вони починають потихоньку через штаби АТО, через штаби бригади. У нас тишину, давайте перемир'я запрошують. А для чого? Ну, щоб потім своїх, вони ранених, постійно в них багато там ранених, убитих. Тобто не раз наблюдали в тепловізорі пацани після бою, як ночами їх збирають, ходять, ну, по кускам збирають. Тут кожні 2-3 неділі заїжджає нова бригада. Тут ми зустрічали і чеченці, і зброд партизанів, тобто донецькі. Зустрічали тут морська піхота була перед цим, обратно чеченці заїжджали. Обратно потім якісь найманці заїжджали. Зараз заїхали по слухам, як білі медведі. Дальній Восток, коротше, туди білі медведі. Спецназ, типу. Фіксували їхню техніку. І Саушка, і танки, БМП, БТРи, Гради. Да, буквально техніку ми чули 1,5-2 кілометри максимум. Бували, виїжджали, БМП працювали по нашим позиціям, швидко затикнули. Є ще. Служба безпеки України затримала 3 чоловіків, 2 з яких були бойовиками незаконних бандформувань, а інший вів інтернет-агітацію на підтримку так званих ЛНР і ДНР. Один з бойовиків займався рекетом автівок під прикриттям проросійських бойовиків. Інший був старшим на пропускному пункті підконтрольному терористам. Адміністратор інтернет-товариства займався розповсюдженням ідей зміни конституційного ладу в Україні та незалежності Харківщини. Усі зловмисники розчарувалися в ідеях так званої Новоросії і припинили свою діяльність на підтримку Росії та незаконних республік. Я пішов туди ради денег, но денег мені не заплатили. Знакомыми лицами занимался отбором у мирных граждан автомобилей для дальнейшего перегона их в Луганск и продажи. Я выкидывал новости с других групп, с Новороссии и со Стрелкова, информационная группа там Стрелкова. Хочу обратиться ко всем ополченцам с просьбой о прекращении войны. Законный порядок никогда не достигается кровью. Сложите оружие, возвращайтесь домой в свои семьи. Не верьте российской пропаганде. Вас всех используют против нашей воли и против наших интересов. Жоден міністр не з'явився на парламентські слухання щодо переселенців, які вимушені були виїхати з окупованого Донбасу та Криму. Сесійна зала заповнена вщент. Представники громадськості та парламентарі обговорили питання забезпечення житлом, працевлаштування, соціального захисту переселенців. Особливу увагу виступаючи приділили питанню єдиної державної стратегії щодо захисту людей, які живуть на тимчасово окупованій території. Від системи правової допомоги. Діючий закон про переселенців не виконується у пунктах забезпеченням тимчасовим житлом для внутрішньо переміщених осіб. Не реалізовується закон щодо надання пільг, освітніх пільг для оплати проживання в гуртожитках, для оплати житла студентами. Не було б великої кількості проблем, якби держава сформувала стратегію по відношенню до переселенців. Давайте говорити відверто. На окупованій території коли-небудь люди повернуться. Але давайте говорити відверто. Це справа не 1 року, і не 2, і не 5. Тому що на сьогоднішній день не тільки зруйновані будинки, зруйнована інфраструктура. Як тільки був звільнений Слов'янськ, я була спочатку в Слов'янську, а потім говорила з переселенцями, які на той момент були в Харкові. І мені переселенці говорили, ми не готові повертатись до Слов'янську, хоча б тому, що немає лікарень, немає поліклінік, немає шкіл, немає дитячих садочків. Як туди повертатись?
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «За Аман» з Ельдаром Курцеїтовим. Залишайтеся на АТР. До побачення.